Звати мене Катя, я з Інституту екологічної безпеки навчаюсь на 4-му курсі. Я опасність і я імпровізація. Дійсно, це, може, це банально, але всі ми в якомусь плані розвиваємося. Я приходжу сюди спілкуватися з людьми, я приходжу пізнавати якусь... Це нова сфера. Тобто я в цьому ще ніколи не була. Взагалі це для мене дуже незвично, і я вирішила, чому б і ні. Люблю кушати. Знаєш, Макдональдс не люблю. Хінкалі люблю. Ні, я чесно дуже люблю мамину їду. Боже, це просто... Я люблю поїсти. Ніколи собі не відказувати в їді. Хотілося б бути схожою на лисичку. У мене є головна конкурентка. Це я. Я сама собі конкурентка, тому що ти виходиш на сцену, на тебе дивляться тисячі людей, і тобі потрібно зробити так, щоб ота твоя сором'язлива Катя просто не задавила тебе. Ти виходиш, ти борешся з собою. Друзі, якщо ви хочете побачити 10 найкрасивіших дівчат не просто Києва, не просто України, а взагалі цілої галактики «Молочний шлях», будь ласка, приходьте.